село Ситниця дає назву Воля Ситня. Тобто тут вже живуть набагато кращі люди. Наприклад, навіть на думку мені спало, коли я був юнаком, я жив в селі Кукли. І от старші люди, як згадують, кажуть, куди їдемо на заробітки? Ну, їдемо на Волинь. А вони вже їхали в Ситницю, от сюди, на багатші села, щоб заробляти якусь певну копійку на проживання. Так що, і коли ми візьмемо знову ж давні літописні містечка Чорторіск, тобто Черта, хоч село Старий Чорторіск видозмінюється 6 разів, але це Черта, Черта на Волині і між Волинню і Поліссям. Безумовно, коли ми згадаємо, що перша літописна згадка про Полісся датується лише 1236 роком, коли професор Бондаренко сказав, що він знайшов саме таку дату про перше в літописі, що таке Полісся, що йшов князь від Копилля, пошкосячи по Поліссю. Я би також, якщо ми візьмемо так, село Ситниця, безумовно, на теренах Маневичини є понад 80 пам'яток археології. І ось ці пам'ятки археології, вони відображають всі періоди людського буття. То на теренах самого села Ситниця є недалеко біля стиру, біля Старосілля і Ситниця, ось туди до стиру, є курган Татарська гора. Це дійсно пам'ятка археології, її можливо навіть було б занести в національний реєстр. Безумовно, найдавніше поселення – це рядом біля вас село Четвертня. Четвертня – саме родове містечко князів Четвертинських. І мені приємно те, коли сьогодні навіть Микола Іванович говорив, що коли візьмемо князі Чорторіські, вони ополячились, підтримали, пішли до Польщі, то князі Четвертинські, вони все-таки любили Україну. І їхнє коріння на даний момент знаходиться аж в Канаді, то я би хотів би сказати, що саме князі Четвертинські, мабуть, і ось ці населені пункти привчали до українства і до якихось певних моментів вивчення свого рідного краю. І дійсно, найдавніша будівля, кам'яна будівля на Маневичині – це храм у Четвертні, який датується 1604 рік. Це мурована будівля, стіни, які 1,20 м майже. Ну там також це храм дуже важливий, адже там і Катерина II дарувала ікони в цей храм. Хоч найдавніша дерев'яна будівля, це в нас датується храм у селі Карасин. Датується дерев'яна будівля, це вже століття пройшли, датується він 1691 роком. Безумовно, коли знаходячись в селі Ситниця, ми не можемо сказати, бо в порівнянні перша літописна згадка досить недавно в селі Ситниця, але я би скоріше відніс би, що саме від кургану і десь видно сюди люди вже почали розселятися і дійшли до таких меж, де зараз є населений пункт. Хотів би сказати, почати з того, з періоду Першої світової війни. Адже дійсно, саме село Ситниця – це було фронтове село, бо саме ось тут рядом проходили позиції росіян і австріяків. І безумовно, тоді багато населених пунктів було вивезено, багато населених пунктів Маневичини було спалено. Так що ось саме Перша світова війна, яку ми в цьому році будемо відзначати саме сторіччя, але саме у 1916 році, коли почався Луцький прорив, а це по старому стилю 22 травня, а по новому стилю це 4 червня.
то саме ось цей Луцький прорив. Тоді було багато населених пунктів і знищено, спалено. Також хотів би сказати, коли сьогодні саме говорилися про село Ситниця, так, Микола Іванович сказав, що мені дуже так само приємно те, що в національно-визвольних рухах і жителі села Ситниця приймали найактивнішу участь в першотравневій демонстрації 1935 року. Безумовно, що це була найбільша на Волині першотравнева демонстрація, яка розстріляна була польською поліцією. І я би хотів би також сказати, що саме підвести, що хоч вона була комуністична, але в тому ж числі уродженці села Ситниця були членами організації українських націоналістів. Коли ми візьмемо знову ж Колківську республіку, так само село Ситниця саме було в епіцентрі Колківської республіки. Безумовно, сьогодні не навели, що саме в селі Ситниця був же сотник Лев. Також і багато жителів вашого села приймали участь у національно-визвольному русі. Безумовно, отаким коротеньким аналізом я хотів би донести до вас саме в аспекті село Ситниця, в аспекті історичного розвитку населених пунктів Маневицького району. Я би, користуючись нагодою, адже сьогодні дійсно велике християнське свято, я би хотів би вас вітати і, безумовно, дякувати вам за те, що ви прийшли послухати історію свого рідного села і потім переказувати і доносити наступним поколінням. Я би хотів би також ще донести до вас, що саме зараз, після Небесної Сотні, саме починається новий відлік історії новітньої. Саме ми зараз є творці новітньої історії України. І так би хотілося би, щоб коли ось сьогодні, вчора, світлими святковими передзвонами з неба сходить благодать, то би хотілося би, щоб ця благодать стала панувати в ваших душах, стала панувати в ваших оселях, давала вам сили, здоров'я на нові звершення, на нові починяння, на благо вам, вашим родинам і нашій ненці України. Дякую. Я також хотів би, приїхавши до вас, хотів би залишити на згадку бібліотеку вашої школи книжку, яка була видана в 2005 році, написав я «Маневичина крізь віки». Так що я вам дарую. А також тут є сувенірна продукція, яка виготовлялась Маневицьким краєзнавчим музеєм. Тут є 6 буклетів про Маневицький край. Тут, до речі, ну, всякі сувенірні продукції. Хай вона вас буде експозиція. Дякую. Дорогі освітяни, завершується наша конференція. І тому хочу від вашого імені всього подякувати тим учасникам, які сьогодні виступили із подіями і фактами, ознайомили вас присутні. Хочеться подякувати директору музею Петрухомичу. Хочеться подякувати Ользі Максимівні, яка теж приймала участь в сьогоднішньому. А вона біля нас сидить. І побажати їм теж всього найкращого, чого і вони вам бажали. Ще раз вас всіх із святом. Оголошується перерва на 10-15 хвилин. Мужчини присутні, щоб циклісти були вже на території нашого подвір'я. Thank you.
Всім. Вас зібралось так багато. Розпочинаємо наше свято. Мама вибілила хату, бо зелене прийшло свято. І сплела мені вінок з клена, липи і квіток. Сонцем Бог Отець, як ясний круг, Божий Син ясним променем навкруг. Дух Святий, душі тепло, щоб все квітло і цвіло. Трійця щедра на добро, і квітучі літні трави, чепурне усе село, кличе дзвін у Божім храмі. В цей чудовий, гарний день ми святкуємо всі нині, свято рідного села. Шлем вітання всій сільській родині! Українське село, мальовничі куточки, я не можу від вас відірвати очей. Причаїлись хати, яблуневі садочки, скільки матерів них не доспали ночей. Причаїлись хати.
рівних недоспалих ночей. Українське село, українське село, материнське тепло. Українське село, степом в'ється дорога, то збіжить на горбок, то додолу спада. Тут ходила війна, вирувала тривога, та все перед життям відступала біда. Тут ходила війна, вирувала тривога, та все ж перед життям відступала біда. Українське село, українське село, журавлине крило. Українське село, українське село, материнське тепло. Українське село, хліборобське безсоння, я до нього привіз, що і не відірвеш у великих містах. Каву п'ють ще з просоння, а в селі знають, змалку посієш, кожнеш у великих містах. Каву п'ють ще з просоння, а в селі знають, змалку посієш, кожнеш. Українське село, українське село, материнське тепло. Святом села вас, шановні односельчани, щастя, здоров'я, миру, благополуччя всім вам і вашим родинам. Українське село, наша пісня народна, то лунає повсюди, то в серці боли. І хоч інші слова, інша музика модна, пісня в небо летить, якщо хліб уродить. І хоч інші слова, інша музика модна, пісня в небо злетить, якщо хліб уродить. Українське село, українське село, журавлине крило. Українське село, українське село, материнське тепло. Українське село, українське село, журавлине крило. Українське село, українське село, материнське тепло. Дорогі односельчани, гості і всі присутні, в ці хороші і добрі хвилини, які ми сьогодні з вами святкуємо, хочеться подякувати тим, хто стоїть сьогодні на сторожі нашого спокою і миру. Прошу оплески ваші. А також згадати тих людей, які віддали своє життя за наше нове сьогодення. Прошу встати, вшануймо їх хвилиною мовчання. Плине кар.
плача, боти сині, плине кача, боти сині. Сідати. Ви знаєте, з великою приємністю хочу сказати, перш ніж Володимир Святославович почне читати вірш, що всі віршовані тексти, які сьогодні будуть звучати протягом нашого концерту, написала наша землячка, яка нині проживає в місті Харкові, Рогак Катерина. Ми їй дуже безмежно вдячні і передаємо через маму найщиріші вітання. Ми – патріоти країни, села, домівки. Якщо нам болить десь в районі серця, якщо нам шкода березову гілку, що додолу від вітру гнеться, якщо прапор волі палає у наших грудях, а не тільки будівлі, світлині, якщо бачиш ти добре в людях, може зватися вірним країні сином. Ми – патріоти країни, села, домівки. Якщо відчуваємо в нашому гурті силу, якщо ми вчимо дітей, вишиванці, щедрівці, якщо не забули близьких своїх могилу, якщо ми підставимо плече і прикриємо сусіду спину, якщо не важко матір чиюсь обіймати, ми можемо носити почесне звання людини, то ми – патріоти країни, села і хати. Yes!
я буки. Я потім буду. А все починалося з слова. Із хутора в декілька хат, з болота, скарбів паперових, і пари гніздів лелечат, і сірим над стріхами небом, і сонцем, що ліпить зіниць. І стогоном важкої праці, і болем замучених рук, щоб сонце зустріти вранці, щоб чути зозулі звук. А все починалося з слова. Як ніч настає, то і буде світати. Не можна навчитись раптово і радість і лихо приймати. І треба не так багато, щоб день був, пташки співали, щоб більше ніде не стріляли. А словом хай нашим буде, шануйтеся, рідні люди. Вас сьогодні вітає Народний аматорський духовий оркестр районного будинку культури. Керівник Гейко Володимир Олександрович. Thank you.
вас запрошується сільський голова Регішук Віктор Олексійович. Шановні жителі Ситниця, перш за все, вітаю вас з таким хорошим святом, з Трійцею Святою, а також з 240-річчям Дня села Ситниця. Для Ситниці бажаю процвітання самого села, для людей міцного здоров'я, мирного неба. Зараз це дуже актуально. Як ви звернули увагу, що трошки змінено формат самого святкування Дня села, тому що таких традиційних подарунків сьогодні не буде, тому що постановою номер 65 від 1.03.2014 року про економію державних коштів та недопущення втрат бюджету заборонено виділяти на це кошти. Але завдяки керівництву Агроситниця нам сьогодні вдалося провести це свято, були виділені певні кошти. Сьогодні є прекрасне озвучення. Сьогодні ввечері буде святкова дискотека для всіх. Я не тільки думаю, що жителів села Ситниця, мабуть, навкруг, всі навкруги, бо скільки я знаю, що мають на сьогоднішнє це дійство приїхати, бо Ситниця в нас одне з таких сіл, де є хороші люди, роботящі люди, хороша земля, де працюють, живуть і приносять внесок в розбудову нашої Старосільської сільської ради. Я хотів би для такої провести таку немалечку статистику, що таке Ситниця серед наших сіл Старосільської сільської ради. Значить, кількість дворів ви вже чули. Ситниця має 179, кількість населення 542, багатодітні сім'ї 10. Кількість дітей за 2008-2013 рік – 41 дитина. Так що село не вимирає, перспектива є і село буде жити. Школа 1-2 ступені, будинок культури, ФАП, церква, товариство Агроситниця, відділення зв'язку, 4 магазини. Старосілля – 437 дворів, кількість населення – 1530, багатодітні сім'ї – 59. Кількість дітей – 128. Також ЗОШ 1-2 ступенів, будинок культури, ФАП, церква, СВК «Мрія», 7 магазинів плюс 2 кафе. Семки – кількість дворів – 61, кількість населення – 155, багатодітні сім'ї – 1, кількість дітей – 7, школа 1-го ступеня, ФАП, клуб, церква, 2 магазини. Розничі. От таки більш-менш до Розничі підходить до Ситниці. Значить, 223 двори, 773 до 542 жителів, 23 багатодітні сім'ї, кількість дітей 86, школу маємо 1-2 ступеня, ФАП, церкву, молитвений будинок і 5 магазинів. Ще раз не буду забирати багато часу. Ще раз вас всіх святом, щастя, здоров'я, благополуччя. Погода дійсно чудова. Дай Боже всім здоров'я. Сьогодні у нас на святі дуже багато гостей. І от першу гостю зустрічайте Волошко Ірина, директор будинку культури села Боровичі. Піснею «Не забудь». Я з тобою і з осінньою порою, як мені тепер самої, далі знову дощу краплини, мов сльози не б'ють. Я благаю, як дитина, тільки не забудь, тільки не забудь. Не забудь про мене, як підеш далекі краї. Не забудь про поцілунки і обійми мої. Хай
щастить тобі у всьому на життєвім шляху. Ти обрав собі дорогу нелегку. Пригадай про мене, як торкнеться серце печаль. Посеред весни зірви з очей розлуки вуаль. І лети скоріш додому, я зустрічати прийду. Пам'ятай, що я завжди на тебе жду. Я так жду. Через силу посміхаю, не молюся і не каю. Нашого життя картини у мені живуть. Я благаю, як дитина, тільки не забудь, тільки не забудь. Не забудь про мене, як підеш далекі краї. Не забудь про поцілунки і обійми мої. Хай щастить тобі у всьому на життєвім шляху. Ти обрав тобі дорогу. Як підеш далекі краї,
надією минає день. Вас вітає активний учасник художньої самодіяльності районного будинку культури Марчук Леонід. Я вибачаю, що переб'ю, бо до коли оркестр вже збирається вийти. От. Тому мені хочеться від вашого імені, односельчани, подякувати тим друзям, які сьогодні приїхали до нас у гості, побажати їм всього найкращого. Нехай звучить та мелодія їхніх духових труб, як кажуть, все життя. Нехай вони грають тільки радісні мелодії. І святом вас, його керівнику Гейку, за відділом культури Дарчуку і всім учасникам. Святом вас!
ще тоді співаю. І раптом стихла, нема у тіхі, немає вліка. Є лише стоми на білім фоні, немов рибки нічних симфоній. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно. Звучала скрипка, звучала поводно і грішно. Звучала небесна сила, струна замовкла, сльоза лишилась. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно. Звучала скрипка, звучала поводно і грішно. Звучала скрипка, звучала небесна сила, струна замовкла, сльоза лишилась, лишилась. А звуки скрипки, як позолота, струна любові, найвища нота. А твоя звуки, така солодка, чому ж кохання таке коротке? Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно. Звучала скрипка, звучала поводно і грішно. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно. Звучала скрипка, звучала побожно і грішно. Звучала скрипка, звучала небесна сила. Струна замовкла, сльоза лишилась, лишилась. Дорогі, свято вам, добра вам, здоров'я, хай вас все добре, і ніколи не буде війни. Звучала тривожно і ніжно. Звучала скрипка, звучала поводно і грішно. Звучала скрипка, звучала небесна сила. Струга замовкла, сльоза лишилась, лишилась. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно. Нашої землячки. Не забуваю ні на хвилину своє село, свою родину, тополю в полі, і маму, і тата, і все, чим хата була багата, пахущим хлібом, тягущим медом, дитячим сміхом, прозорим небом, батьківським словом, церковним дзвоном, грушками в кошику, літнім громом. П'ятірка перша і одиниця, в крупиві плутається синиця, і зорі падають нам під ноги, і ще попереду всі дороги. Були і війни, і перемоги, і будуть втрати, чужі пороги.
та не здолати такого роду, в якого хата завжди багата. На хліб і віру, на долю щиру, не забуваю ні на хвилину і вчу дитину. Мала людино, не забувай свою домівку, свій рідний край. А зараз запрошується чоловічий вокальний гурт «Зорі». Так, вітаю вас ще раз святом села, чоловічий гурт села «Зорі». Всього вам доброго, нехай такі святкові дні, як сьогодні, будуть частіше в вашому житті. Здоров'я, миру вам, вашим родинам і всього найкращого вам, вашим дітям і всім. Чепурне село біленьке, маю собі в річку, в кінний садок рясненько. Там, де три дуби у полі, це моя велика тайна. Вже чекає на роздолі коровка дівка файна. Там, де три дуби у полі, це моя велика тайна. Вже чекає на роздолі коровка дівка файна. До яру, ніби пару, я б такого дав би жару. Ой, до яру, сонце котиться до яру, ніби пару, я б такого дав би жару. Білий хліб, місочок, сала, молоко, медок, сметана. Все, чого душа бажала, принесла мені кохана. А ще безліч поцілунки, ще й обійми до весями. Як жити додому буду від її кохання п'яний. А ще безліч поцілунки, ще й обійми до весями. Як жити додому буду від її кохання п'яний. Ой, до яру, сонце котить.
такого дав би жару. Ой, до яру, сонце котиться до яру, ніби пару, я такого дав би жару. Такого дав би жару. Ой, до яру, сонце котиться до яру, ніби пару, я такого дав би жару. Гей, гей! А зараз слово для привітання надається Мельничук Світлані Миколаївні. Чергу я хочу вас всіх привітати з великим святом. Саме основне побажати вам міцного здоров'я і миру, і спокою на землі. І так як з нагоди вашого свята, я вас хочу прийміть привітання сердечні і щирі, щоб завжди жили ви в любові і мирі. Хай легко працюється, добре живеться, все можеться, вміється і удається. І на згадку, так як щоб пам'яталося вам, згадували з покоління в покоління, одне одного не забувалися. Я хочу подарувати вашій церкві, якщо є представник, подарувати рушничка на згадку. Прошу, щоб всім згадували це. А також дарунок подарувати вашому, як то кажуть, директору, який учив все, всіх навчав, багато поколінь пройшло, ще він сам учень був цієї школи. Я хочу подарувати також рубашку вишиту теж своїми руками. Прошу. Все, прийміть. Від щирого серця, все. І слава Україні! Щиро дякую. Зараз одінем, вийдемо на це. Спасибо ще раз. Досить здоровенькі і не згадуйте, як то кажуть. До речі, чоловіка звати теж Микола Іванович. Дарунок для всіх жителів села Ситниця, для всіх гостей, які сьогодні завітали на наше свято, звучить пісня «Калинонька» у виконанні Гапончук Оксани. Калина, на гілочці сіла.
життя, зажурилася дівчина, та й біля крини, крини, розкажи, калино, сестро, знаєш і не знаєш.